І 40 торгових павільйонів згоріли внаслідок нічної пожежі на ринку «Північний». Полум'я охопило 350 квадратних метрів. Рятувальники приїхали о 4:54. Але, за словами очевидців, на територію ринка заїхати одразу не могли. За даними ДСНС, загиблих і постраждалих немає. Це вже второй раз базар горить, і пожежні не можуть заїхати, так спеціально. Як це, щоб не зайшли сюди пожежні машини? Офіційна причина пожежі ще невідома. Робітники ринку вважають, це сталося в результаті короткого замикання холодильнику. Замикання произошло, да? Точну суму збитків також назвати поки що не можуть. Скоріше контейнер з компанії, там його складу того хазяїна. Що говорить? Так я можу почитати, у мене тільки там просто на місці шестерка лежала. А товар, що я його почитаю, 2-3-суточний товар лежав.